Доброго дня. Сьогодні покажу настройку вагового дозатора КВ2. Як воно відбувається? Давайте ближче покажу. Треба зайти в меню настройки. Нажимаємо кнопочку «Ввод». На нас на англійській підписано F. Один раз нажали. Висвічується F20. Потрібно зайти в команду 02. Тарою ми вводимо, вибираємо команду. Тобто раз, два. Тобто вийшла у нас команда 02. Нажимаємо «Ввод», заходимо в меню. Нажимаємо кнопочку «Ввод», поки нас не засвітиться буквочка «Д». Тобто є «Д». Це у нас перший грубовий, грубова вага, яку ми вводимо. Тобто у нас стоїть 4,75, ми зараз запрограмуємо на 10 кг. Чим ми міняємо? Кнопочкою «Режим» переміщається у нас цифра. Тобто перша колонка, вона міняє цифру, тобто у нас стоїть 5, зараз поставимо 9. Наступну ми поставимо 8, тобто якщо ми ставимо грубу вагу, потрібно ставити в діапазоні 9700-9800 кг. Це без різниці, чи це буде 10 кг, чи це 5, чи це 15, чи це 50. Потрібно нам десь залишати на чистову досип 200-300 грам. Зараз ми так і будемо вводити. Я тарою нажимаю, ввожу циферку, тобто поставимо 9700. Так, 9700. Переміщаємо, у нас тут є точечка за край. Тут у нас спереді ще 4 цифри, потрібно їх поставити на 0. Так, є, і ми переміщаємо, щоб далі у нас було за край 9700. Коли ми ввели грубу вагу, нажимаємо наступну кнопочку «Ввод», щоб перейти далі. Нажимаємо ще раз «Ввод», щоб у нас засвітилась кнопочка «Д». Ще раз. Є буквочка «Д». Це ж наша чистова вага, при якій зупиняється ваговий дозатор. Переміщаємо режимом на першу і нажимаємо тут одиничку. Є в нас одиничка і переміщаємо цю одиничку за точку, щоб у нас було 10 кг. Все, у нас 10 кг є. Нажимаємо «Ввод» до тих пір, поки не засвітиться наша вага, нашого вагового дозатора. Так, є в нас тут 13700. Це у нас 13700. Покажіть платформу. Це у нас стоїть без платформи. Коли ми ставимо нашу платформу, тобто тут у нас вага цієї самої платформочки, підставочка для мішка. Тобто якщо вона використовується чи не використовується, ми її ставимо. Тобто є у нас вага 14700, зараз 5900. Щоб ми забрали вагу платформи, нажимаємо «Тара». У нас показує загальну вагу. І ще раз ми бачимо чистову вагу нашої платформи. Якщо ми знімаємо цю підставну мішочок, у нас показує мінусова вага без нашої платформи. Опять потрібно зробити таровку. І тара робиться, якщо у вас в залежності від тари, куди насипання. Чи то ящик, чи то мішковина, бумажний, поліетиленовий. Ще покажу, які у нас є регулювачки. У нас рухають плиту два вібромагніта. Перша груба дозировка йде, нас можна зробити максимально швидко. Це не регулюється цим частотним перетворювачем. Загружається. Потім у нас йде вже точна дозировка. Коли ви поставили вагу 9800, у нас грубий всипав там 9900, 9800, починає сипати точно. Коли точною, у нас пересипання, ми відбавляємо цим регулятором. Воно у нас помаліше сипало. Так. Ну, зараз нам покажемо. Зараз так, поставимо менше. Шибер то можна відкривати, додавати, щоб була більша або менша продуктивність нашого дозатора. Так, я в нашому випадку насипав 9800 грубою дозіровкою. Тепер відкриваємо частотний, станьте просто по лівій стороні від мене.
9700. І ми додаємо нашим частотним по чуть-чуть. Починає, показуйте сюди на платформу. Починає наша платформа сипати. Ми цим частотним додаємо більше або менше. Все, дивимось, насипала вага. Так, у нас дуже максимальна вага. Ще такий момент. Коли з'являється на тепловій рисочку, тобто пройшов скачок по мережі або набила максимальну пам'ять процесора. Тобто потрібно взяти просто його обновити, виключити з питання, почекати декілька секунд і опять запустити. Коли запустився, нас вибиває, що на платформі є якась вага. Нажимаємо любу кнопочку, показує нашу вагу з платформи. Нажимаємо кнопку тара, нас показує по нулям. Ставимо нашу тару, ємкість і насипаємо, працюємо. Все, тоді до побачення. Що звертайтесь.